Дощі руйнують замкові мури у Бучачі на Тернопільщині. Протягом останнього місяця тут зсунулися 4 підпірні стіни. В останньому випадку каміння обвалилося просто на подвір'я житлового будинку. Щоб укріпити аварійні стіни, треба щонайменше 150 тисяч гривень. У міській скарбниці таких коштів традиційно немає. У той час, коли зсунулася підпірна стінка, Марії Бек не було вдома. Каміння засипало подвір'я аж до вхідних дверей, частково пошкодило дах веранди та сарай. Сусіди викликали рятувальників. Протягом кількох годин вони розчищали завали. То вони вже спорядкували все, аби я до хати дійшла, що той дах взяли, розбирали, аби я дійшла до хати. Але каміння щасувало, не казали мені виходити з хати, аби мій той камінь впав під ногами, аби мене забило ще. Обвалений мур мерії міста пообіцяла відремонтувати за свій кошт. На це витратять кілька десятків тисяч гривень. Однак це не єдиний випадок пошкодження підпірних стін у Бучачі. Протягом останнього місяця вже трапилося 4 схожих інциденти. Загалом усе місто тримається на таких мурах, адже розташований Бучач на гористій місцевості. Із-за давності цих підпірних стінок, неправильно, певно, в деякій мірі їх інженерного будівництва, експлуатації, і сталася дійсно така не дуже приємна ситуація. Але попри то, міська влада мусить собі давати раду. Вже 2 підпірних стінки відновлено повністю, а над 2 треба буде попрацювати. За попередніми підрахунками, на відновлення пошкоджених мурів нині необхідно щонайменше 150 тисяч. Та й така сума повністю проблему не розв'яже, оскільки більшість бучацьких мурів побудовані понад століття тому. І довго витримувати будинки та дороги без реконструкції не зможуть. Ми будемо намагатися виходити з ініціативою перед Кабміном, порушити питання, щоб ми приймали цільові програми. Такі програми повинні фінансуватися з державного бюджету, тому що на місце ми таких коштів не зможемо знайти. Для того, щоб все-таки вберегти місто, оскільки місто воно має досить славну історію. Наступного року місто святкуватиме 750-річчя. Велика кількість історичних пам'яток притягує сюди численних туристів. А відтак, сподіваються міські чиновники, держава зверне увагу на проблему Бучача та виділить кошти на відновлення мурів. Тетяна Тарасенко, Віталій Павук, 5 канал.